Понад 4 мільйони гривень на рогатий транспорт виділили ще в 2014 році. І лише в 2015-му два нові тролейбуси з'являться на вулицях обласного центру. Це надсучасний електротранспорт вітчизняного виробництва, оснащений необхідною електронікою. Обладнаний 5 камерами відеоспостереження, що дає можливість водію спостерігати, скільки є пасажирів у салоні, дає можливість водію, включивши задню передачу, бачити, що знаходиться ззаді. Найближчий день-два буде встановлено Wi-Fi для того, щоб молоді люди мали можливість під час руху скористатися інтернетом. Окрім камер спостереження, у тролейбусі є електронне табло, котре висвічує назви зупинок, пандус і місце для людей з фізичними вадами. Рік тому один такий тролейбус обійшовся міській скарбниці у понад 2 мільйони гривень. Однак економічні реалії сьогодення диктують вже зовсім інші вимоги. Тепер лише за одного рогатого потрібно викласти більше як 5 мільйонів гривень. Та попри це автопарк планують оновлювати. На 2015 рік сесію міської ради теж виділено 10 мільйонів на закупку ще двох. Ну, не знаємо, можливо, таких, можливо, інших тролейбусів. Все буде залежати від того, хто виграє тендер. І підприємство буде, напевно, мати можливість ще придбати. Вартість проїзду в європейському транспорті львівського виробництва найближчим часом не зросте. Ми стоїмо на позиції такі, щоб не піднімати тарифи, особливо на тролейбусі, тому що нашим транспортом користуються найменш захищені верстви населення нашого прекрасного міста. І, звичайно, хочеться, щоб хоча б на ринку перевезень ціни за проїзд не піднімалися. Нові тролейбуси будуть їздити за маршрутом 7А Катіон – Ракове, оскільки він має найбільший потік пасажирів. Дарина Денисенко, Володимир Паламар для інформаційного випуску.